15 лютого уся Україна відзначає скорботний день пам'яті воїнів-афганців. Щороку в цей день схилятимуть знамена над полеглими, подаватимуть на службу Божу за тих, що загинули. Вони згадуватимуть військову дружбу, людську честь, мужність побратимів. Хлопці із Афгану – саме такі вони учасники групи «Контингент». Вони користуються великою популярністю і любов'ю серед слухачів. Нагороди, дипломи та гран-прі – все це чесно заслужено їхніми піснями, які написані від серця та від душі. І сьогодні на благодійному концерті група «Контингент» перенесе кожного глядача у колишні дні Афганістану. Попри смерть, втрату друзів, пролиту кров, ці хлопці добре пам'ятатимуть Афган, який багато чого їх навчив. Група «Контингент» є постійним учасником загальноміських заходів, учасником міжнародних всеукраїнських фестивалів військово-патріотичної пісні. Має чимало почесних нагород та дипломів. Суботнього дня група представила свій благодійний концерт, який складався з двох частин. Ми це зробимо традицією, і не тільки в Лубнах, а проведення таких концертів там, де це буде можливо, де афганські організації будуть і місцева влада будуть з розумінням відноситися к той проблемі, яку ми розкриваємо. Переповнений зал не дозволив собі слухати деякі виконання сидячи. І всі як один піднялися, щоб стоячи вшанувати пам'ять про загиблих в Афгані хлопців. Кожною піснею, перегортаючи сторінки пам'яті, торкалися виконавці душевних ран матерів, дружин і всіх тих, кого торкнулося горе афганської війни. Міський голова Олександр Грицеєнко вручив групі «Контингент» диплом та запевнив, що нові костюми для виступів їм гарантовані. Грамоти та медалі кожному учаснику бойових дій і виконавцю групи «Контингент» вручив голова спілки ветеранів Афганістану. Константин служить продовжує. Ви знаєте, от такого, мабуть, колективу, як наш «Контингент», який виконує військово-патріотичні пісні, в Україні немає. Немає, щоб з таким завзяттям, з таким розумінням, з таким підходом говорити про те, що було в їхній житті, що було в житті нашої держави Радянського Союзу. І на сьогоднішній день не повинні ми забути. Треба, щоб такі пісні почули той, хто не хоче їх почути. І наші політики, які, мабуть, тоді вірно розуміли і приймали рішення, і не посилали наших солдат, наших дітей, наших воїнів на загибель. Дуже добре, що є люди, які співають про честь, про совість, про обов'язок, про матір, про добро і зло, про війну, про присягу і інші святі поняття. Спасибо, мужики. За період 2007-2008 років колектив дав біля 170 концертів на території України та за її межами. В лютому 2008 році учасники групи «Контингент» провели концертний тур до 20-річчя виводу радянських військ з Республіки Афганістан, що складався з 25 концертів по містах України. Через колектив багато пройшло музикантів. Основний склад, він залишається незмінним. Я прийшов у колектив в 95-му році. Також був ще один гітарист, на жаль, його зараз нема, він помер, це Володимир Зозуль. Пройшов теж нелегкими дорогами. Солдат, який призвався вначалі був в Чорнобилі солдатом, і потім ще його призвали після Чорнобиля в Афганістан. Колектив випустив 5 сольних дисків. Наразі працює над випуском 6-го. Патріотична тема – це найважливіша і актуальна в наше час. А головне – цю тему пропагандувати серед молоді, серед дітей, серед нашого майбутнього. От ці мужественні відносини, чоловічні відносини – то, на чому держиться весь нормальний мир. Олена Саддарова, Руслан Чернокульський, Олександр Назарець, Служба новин «Об'єктив».